Доброго вечора. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події сьогодні. Зоозахисники з Хмельниччини звинувачують місцевого посадовця у жорстокому поводженні з твариною. Жителям південно-західного мікрорайону Хмельницького представили проєкт нового парку «Подільський». 96 творів представили на виставці, присвяченій 30-річчю спілки художників у Хмельницькому. Зоозахисники з Хмельниччини звинувачують місцевого посадовця у жорстокому поводженні з твариною. Про це говорить голова Хмельницької громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олена Голубнича. Вона одна з тих, хто сьогодні розповсюдила в соцмережах відео, на якому видно, як зупинили автівку, до якої був прив'язаний собака із закривавленими лапами. З салону вийшов чоловік та пояснив, собака агресивний, тому він вирішив вивести пса з обійстя матері, що у Кузьмині краси Львівського району. Водія та його легкову машину впізнали користувачі соціальної мережі. Ним виявився Володимир Байдич, директор Державного архіву в Хмельницькій області. Як розвивалися події далі, дивіться у сюжеті. Дядько, нашу ви прив'язали собаку? Я питаюсь, нашу собаку прив'язали? Саме це відео відзняти поблизу Красилова надіслав волонтерам солдат однієї з хмельницьких військових частин, який не захотів називатися. Він зупиняє водія машини, до якого був прив'язаний собака. З лап тварини тече кров. Водій каже, собака покусав його літню матір і він хоче її вивезти. Солдат викликає поліцію, водій намагається сісти за кермо та поїхати. Відео в соцмережах розповсюдили волонтери зоозахисних організацій, каже голова громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олена Голубнича. Невідомий мені чоловік волочив тварину за собою, прив'язану до машини. 1,5 кілометра, за словами людини, яка це засняла на відео. У собаки повністю в кров стерті лапи. І, звичайно, ця ситуація не могла залишитися без розголосу. Я розмістила цей пост в нашій соцмережі, в нашій групі «Врятуй життя». І одразу ж чоловіка на відео впізнали, що це Байдич Володимир Григорович. Це на сьогоднішній момент він директор нашого архіву. Собаку вранці у закритому ящику привіз невідомий ветлікарню у Хмельницькому мікрорайоні Ракове на евтаназію, каже ветеринарний лікар Василь Вовк. Людина звернулася в лікарню з метою усупити, провести евтаназію тварини. Тварина здорова абсолютно. Да. І що вони хочуть її усупити тільки з приводу того, що вона вкусила пожилу жінку, бабушку цього. Хлопця. І йому повідомили, що ми не усупляємо тварин, які є клінічно здоровими. Да. І він погодився віддати її волонтерам. Є хлопець, каже, потім питає, де ви взяли цю собаку. А він каже, ми привезли її з-під Красилова. Ми вас так переглянулися з ним, як це так виходить. Відкриваємо коробку, дивимося. Точно така сама собака на відео, що тільки от показали, виходить, нам дівчата скинули в групу. Ну і все, і ми її забрали. Його налякало, що це йде поліція, і він перелякався і бігом втік. Ми зв'язалися телефоном з Володимиром Байдичем, котрий каже, що собака вдруге нападає на матір. Приїхав молодший брат, забрав маму і негайно рятувати. Взяв собаку, щоб вивезти в поле. От. Але я не міг його положити в багажник, тому що, ну, видно, сказився чи що. То я взяв його на ланцюг. Я вивіз тільки за село. Вийшло так, що він, видно, замотав там дві передні ноги, бо обдер шкіру. От. І їхала грузова автомобіль, сигналить. Я не розумію, я ж не бачив, що він вже там сунувся, знаєте, по лапами. Я зупиняюсь, дядько показує, подивись назад. Я вибігаю, бачу собака, я його відв'язую, і тут машина з правої сторони, земляки з Кузьмина. Раз, каже, що ти, ну, молоді люди, я й сам був в шоці, і, мов, 1,5 години не міг нічого, я кажу, сказати. Хотів з цими людьми зустрітися, не знаю, як їх звати. Вони ж мене не знають, вони думають, що я якийсь живодьор. Якби я бачив, я думав, що він біжить.
Начальниця сектору комунікації Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега розповідає, що за даним фактом у Красилівському відділі поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. У рамках розслідування цього кримінального провадження наші слідчі вже провели низку заходів, зокрема опитали чоловіка, про якого йде мова, з метою з'ясувати, що саме сталося насправді. Як він пояснив, він не мав наміру знущатися над твариною, але останнім часом ця тварина поводилася досить агресивно, двічі нападала на його матір, і він просто хотів її вивезти, залишити у лісі. Зараз ця вся інформація перевіряється, зокрема, також правоохоронці будуть подавати запити до лікарні, щоб з'ясувати, чи дійсно мати чоловіка перебувала на лікуванні. Інна Глега додає, відповідно до статті 299 Кримінального кодексу України, жорстоке поводження з тваринами, передбачений арешт строком до 6 місяців або обмеження волі строком до 3 років. Катерина Шевчук, Іван Мовчан, Світлана Поробок. Новини на Суспільному. Хмельницький. 4 роки позбавлення волі отримала жителька Деражнянщини, котра намагалася продати власних дітей. Такий вирок виніс Хмельницький міськрайонний суд. Зараз жінка перебуває під вартою у слідчому ізоляторі, а її діти в установі для дітей-сиріт, які позбавлені батьківського піклування. Про це каже заступник начальника відділу прокуратури Хмельницької області Михайло Войтюк. Засуджено мешканку Деражнянського району, яка намагалася продати 2 своїх малолітніх дітей 2011-2013 років народження, хлопчика і дівчинку, за грошові кошти в сумі 35 тисяч доларів США. В час намагання передати дітей і отримати гроші вона була затримана працівниками правоохоронних органів. Вироком суду її засуджено до 4 років позбавлення волі за торгівлю дітьми. Частина 3 статті 149 Кримінального кодексу України. Михайло Войтюк додає, у Хмельницькому міськрайонному суді розглядатиметься ще одна справа щодо торгівлі людьми. Був факт так само намагання продати неповнолітню дочку для сексуальної експлуатації мамою. Тож була затримана вона і сьогодні завершено досудове розслідування за процесуальним керівництвом прокуратури області і зараз триває судовий розгляд цієї справи. Цій людині може загрожувати від 8 до 12 років позбавлення волі. Групу осіб, підозрюваних у причетності до серійних пограбувань та крадіжок, викрили хмельницькі правоохоронці. Про це повідомив начальник головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Анатолій Щадило. За його словами, слідство триває. Встановлюють власників викраденого майна. 2 із них вже сьогодні затримано. Їм вручена підозра за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». За місцем проживання вже проведено санкціоновані обшуки. В результаті обшуків було виявлено багато наручних годинників, мобільні телефони з картками мобільних телефонів, планшети, срібні та золоті вироби, а також коштовний бінокль. Анатолій Щадило додає, одному з підозрюваних обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Він неодноразово притягувався до відповідальності за вчинення злочинів майнового характеру. Інший підозрюваний перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Майже 7 гектарів землі виділили в селі Шаровечка Хмельницького району для потреб релігійної громади. Про це каже сільський голова Шаровечківської об'єднаної тергромади Болеслав Бондар. За його словами, нині там будують центр святого Іоанна Павла ІІ. На будівельному майданчику побувала Леся Боровець. Раніше ділянка, де ведеться будівництво, знаходилась поза межами населеного пункту. У 2010 році, згідно з генеральним планом, вона увійшла в межі села Шаровечка та перейшла у розпорядження сільської ради, каже сільський голова Шаровечківської об'єднаної тергромади Болеслав Бондар. Сільська рада, в свою чергу, передала дану ділянку парафії, тобто релігійній громаді села Шаровечка. Фактично зараз опікується саме цим питанням, це релігійна громада села Шаровечка.
Будівництво релігійного католицького центру розпочали навесні цього року. Наразі зведено 2 з 5 поверхів першої секції на площі 1400 квадратів земельної ділянки, каже директор субпідрядної будівельної організації Андрій Андреєв. Додає, основні монолітні роботи та перекриття даху планують завершити за 6-7 місяців. Буде 2 секція, це ми будуємо гуртожиток і столову, а наступна секція вже буде навчальний заклад, власне. З генплану планується ще дитячий садочок, декілька спортивних майданчиків, парк має бути тут, зони відпочинку. Ну, тобто досить цікавий проєкт. Сільська рада стосунку до будівництва не має та у справи парафії не втручається, каже сільський голова Болеслав Бондар. Додає, розбудовою і розвитком духовного життя в Шаровечці займається релігійна парафія. В кожному храмі є відповідна парафія і вибрані органи, які фактично опікуються духовним життям цих закладів. Сільська рада до цього не дотична, тому що бюджет кошти на ці питання не виділяє, але є інвестори і Кам'янець-Подільська дієтезія фактично будує тут у нас семінарію. Семінарія, яка знаходиться в городку, з часом, коли буде тут будівництво завершено, переноситись саме в цю будову. Зараз відбувається будівництво в першої черги. Болеслав Бондар додає, парафіяни планують створити поблизу семінарії парк Кальварія. Вже готова відповідна документація. Парк Кальварія буде, зі слів настоятеля Шаровечківського костелу Анджія, з його слів, що це буде таке будівництво не тільки для католиків, які тут більшість в Шаровечці, а взагалі для всієї громади нашого села і навіть сіл і гостей, які тут, можливо, будуть. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Жителям південно-західного мікрорайону Хмельницького представили проєктний ескіз парку «Подільський». Перед презентацією архітектора, котрі займаються розробкою парку, двічі зустрічались з жителями мікрорайону. Про це розповідає архітекторка проєкту Олена Джулареєв-Шнайдер. Втілювати представлений проєкт будуть поетапно. Як буде виглядати парк «Подільський», дивіться далі у сюжеті. Це парк Подільський, що в обласному центрі. Розташований він на перехресті вулиць Західноукружна та Львівське шосе. Площа парку – майже 7 гектарів. Житель вулиці Львівське шосе Володимир Ясенко проживає тут майже 30 років. Каже, пам'ятає, як тут облаштовували парк. Додає, як житель вулиці поруч, хотів би бачити тут більше місць для відпочинку. Років 20 назад були посаджені дерева. Назад. І це був вже сформований парк. І вже прийшла пора його зробити і доріжки, і дитячі майданчики, і спортивну зону, і зону, ну як би сказати, для пікніків. Архітектори, котрі займаються розробкою проєкту парку, при оформленні ескізу врахували побажання мешканців південно-західного мікрорайону. Виокремили такі основні зони. Щодо основних функціональних зон, дитячі майданчики в двох дещо таких протилежних зонах парку, для того, щоб тут було близько для жителів однородинної забудови, тут ближче, можливо, для жителів, які проживають в оцих районах. Також спортивний майданчик знаходиться в цій зоні, у цій формується такий міський сквер разом з одним громадським туалетом, а тут з іншим. Архітекторка Олена Джулареєв-Шнайдер каже, передбачила й різне покриття для доріжок. Головною алеї буде мощена тротуарною плиткою, а навіть вже основні транзитні шляхи через парк ми плануємо запроєктувати як втрамбований відсів, чи це буде гранітний відсів, вапняковий відсів, а також є другорядні доріжки прогулянкові, вони також будуть втрамбованого гранітного відсіву. На передпроєктні пропозиції з візуалізації парку «Подільський» з міського бюджету надали 100 тисяч гривень. Втілювати представлений проєкт жителям південно-західного мікрорайону планують поетапно, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Що робитимуть першочергово, визначатимуть жителі мікрорайону. Ми беремо будь-яку частинку тих візуалізацій і на них замовляємо проєктно-кошторисну документацію і поетапно його втілюємо. Адже парк великий, там майже 7 гектарів, і при всьому бажанні навряд чи вдасться його зробити зразу за один рік. А для того, щоб не робити проєкт весь, а потім його постійно коригувати, мабуть, і будемо йти такими поетапними шляхами. Коли розпочнуться будівельні роботи та скільки готові надати на них грошей з міського бюджету, Василь Новачок поки не знає. За словами голови громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альони Берези, потрібно врахувати вартість усіх робіт.
у випадку такому розробити документацію, проєкт парку, а на сьогодні навіть не розуміти, коли кошти будуть і чи будуть вони в такій мірі, воно призведе в тому, що там рік і ціни змінюються, і підрядник, який там виграє чи відкриті торги, там, чи по допорогах, наприклад, погодиться робити, ну, реалізовувати цей проєкт, він може сказати, що він за таку вартість вже не буде виконувати ці роботи. Дарина Денисенко, Катерина Шевчук, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 96 творів представили 44 митці Хмельниччини на виставці, присвяченій 30-річчю Хмельницької обласної організації Національної спілки художників. Про це розповідає кураторка заходу Людмила Рожко-Павленко. Експозиція відкрилася сьогодні у дитячій художній школі обласного центру. Юлія Степанюк з Кам'янця-Подільського презентувала на виставці роботу з ткацтва. Художниця каже, це її улюблена техніка. Говорить, мала до цього чимало виставок. Ця виставка для неї особлива. Я дуже рада сьогодні представити свою роботу колядники в такому, на такому дійстві, де презентуються роботи відомих художників нашої області. Для мене це моя мета, до якої я йшла багато років. Я приймала участь у багатьох виставках міжнародних і всеукраїнських, але сьогоднішній день для мене надзвичайно важливий, тому що я дуже мріяла про вступ в спілку художників. Художник Ігор Сайвець до обласної спілки художників вступив разом із татом, художником Віктором Севцем, у 1995 році. Це дає можливість, це дає майстерню, це дає можливість виставкової діяльності. Багато виставок провели і в Києві, і в Одесі, в таких містах України. Великих, будемо так казати, приймали участь в Марінах, там в Одесі, і персональні були в мене і батька в Києві. Кураторка виставки мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко каже, кістяк спілки складають ті художники, що вступили саме в перші роки її заснування. Молодих у нас не так багато, в цьому році двоє дівчат ми прийняли до спілки, але переважно всі наші молоді вже майже по 30 років, наймолодшим з них. Тому от в цьому якраз є проблема, тому що творчі спілки зараз не дуже хвилюють молодь, у них абсолютно інші якісь направлення. Мистецтвознавець Володимир Голунський каже, творчість подільських художників є невід'ємною частиною сучасного українського мистецтва. За ці 30 років було багато і цікавих робіт, і цікавих здобутків. Наша спілка складається із таких цікавих, яскравих творчих індивідуальностей. Тут у нас є і такі вже відомі майстри, такі як Андрійчук, Михайло Мельянович, заслужений художник України, і можна назвати і Павловича, Яка Мар'яновича, теж такий дуже цікавий, яскравий художник. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.